Передали до суду обвинувальний акт стосовно трьох ромончан, яких звинувачують у пограбуванні та незаконному заволодінні транспортними засобами. За словами прес-секретаря прокурора Сумської області, юнаки протягом 3 місяців пограбували 12 водіїв. Цим завдали збитків на понад 400 тисяч гривень. Одному з яких було 17 років, іншим двом по 18, з метою легкої наживи організували злочинне угруповання. Вони у вечірній час, прогулюючись містом Равни, придивлялись до відповідних автівок, які були залишені без нагляду, і далі діяли за обставини. Або ж уганяли ці автівки, якщо була змога завести двигун. Якщо вони не заводили двигун, то викрадали всі цінні речі. Якщо вину хлопців доведуть, їм загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. На даний час їм обрано запобіжний захід у вигляді домашніх арештів.